Вітаю у щотижневому випуску новин про зміни клімату. Наслідуючи своїх однолітків в Австралії, Бельгії, Швеції та Нідерландах, британські школярі пропустили заняття 15 лютого, вимагаючи від політиків невідкладних дій у протидії змінам клімату. По всьому світу неурядові організації та навіть школи підтримують таку позицію школярів, в той час як політики розганяють страйки або просто на них не реагують. Незважаючи на остаточне рішення, яке буде за школами, дуже ймовірно, що участь школярів у подібних заходах продовжуватиме зростати і надалі, поки рух остаточно не вкорениться. Тривожний звіт, що буде опубліковано у квітні, свідчить про те, що виробництво харчових продуктів людини, зокрема використання пестицидів та хімічних добрив, може призвести до масового вимирання на землі, вже сприяючи зникненню мурах та бджіл серед багатьох інших видів. Вважають, що третині усіх комах на землі загрожує вимирання. Це може призвести до екологічної катастрофи або навіть загибелі цілої екосистеми. По іронії долі, найбільше постраждає виробництво продуктів харчування, адже зникають цінні запилювачі та життєво важливі ланки харчового ланцюга. Дослідження вказує, що лише радикальні зміни у виробництві продуктів харчування зможуть вирішити цю проблему. Міжурядова група експертів з питань змін клімату підкреслює, що настав критичний етап у боротьбі планети зі змінами клімату. Переможені вже майже визначені. Майамі, Дубаї, Шанхай, Нью-Делі і Лагос є одними з найбільших міст у світі, які можуть першими зіткнутися з руйнівним підвищенням температури повітря, рівня моря, забруднення, а також з екстремальною погодою вже до 2090 року. Зі збільшенням наукових доказів стає все важливіше боротися зі зміною клімату, особливо тепер, коли саме виживання стоїть на кону. Дослідження, опубліковане в журналі Science of the Total Environment, свідчить, що середовище існування зникаючого бенгальського тигра може бути знищене вже протягом наступних 50 років внаслідок зміни клімату та підвищення рівня моря. Сундарбанський регіон у Бангладеші та Індії є найбільшим мангровим лісом у світі і домівкою цього хижака. 15-місячне дослідження зменшення населення південного стада африканського слона встановило, що у лісі Книсна у Південній Африці залишився лише один дорослий слон жіночої статі. Традиційно ці лагідні гіганти подорожували цією місцевістю тисячами. Це ще один сумний приклад того, як полювання на тварин та руйнування їх середовища існування витіснило слонів з їх природного середовища та загнало у значно менші території. Нові супутникові дані виявили, що 1/3 зелених ландшафтів, тобто лісів, оброблюваних земель та інших видів нової рослинності, зосереджена в Індії та Китаї. Дослідження, що проводилося в університеті Бостона та опубліковане в Nature Sustainability, також виявило, що спостерігається збільшення рівня СО2 в атмосфері через добрива. Це явище відоме як вуглецевий ефект удобрення. У глобальному масштабі листове покриття земної кулі зростає. Однак разом з тим, як наслідок людської діяльності, зростає і рівень викидів СО2 в атмосферу. З метою збереження навколишнього середовища Європейський Союз має намір посилити закони щодо збирання деяких біопаливних культур, зокрема пальмової олії. Брюссель стверджує, що цей крок зроблений у відповідності з зобов'язаннями, взятими на себе перед Світовою організацією торгівлі. Однак дві найбільші країни-виробники пальмової олії – Малайзія та Індонезія – критикують цей план, посилаючись на несправедливість та дискримінацію на користь рапсової олії з ЄС. Французький уряд запропонував дуже суперечливий законопроект, спрямований на послаблення обмежень на атомну енергію та цільові показники викидів. Запропонований законопроект має бути розглянутий у парламенті до квітня. Планується, що із прийняттям нового закону Франція досягне своєї мети щодо вуглецевої нейтральності до 2050 року. Французький міністр екології Франсуа де Рюгі заявив, що новий законопроект є набагато більш амбітним і має скоротити викиди вуглецю на 87,5%.
Вигадливе екоселище, яке планують побудувати на околицях Копенгагена в Данії, стане надскладним завданням, адже мають бути дотримані усі 17 глобальних цілей ООН з метою створення еталону сталого будівництва і життя. Під час будівництва селища, яке розпочнеться цього року, будуть використовуватися лише перероблені матеріали. У селищі планують побудувати 400 будинків і поселити 830 осіб. Основними елементами проєкту стануть сонячні батареї, сади на дахах, рециркуляція води, стійкий до клімату дизайн. Відкриття селища очікується до 2023 року. На сьогодні у мене все. З вами була Олександра. До наступної зустрічі!